найкращих гравців-монополістів відзначили сьогодні співробітники обласного краєзнавчого музею. Понад сотні юних учасників, 28 команд та 34 години ігрового часу. Саме такі результати першого турніру із миколаївського магнату. Олександрі 19 років. Дівчина активно брала участь у турнірі. Її команда «Магістри» представляла Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського. Чесно, мені понравилось, було интересно узнать то, чего я не знаю. Также мне было очень интересно, ну, естественно, соревновательный момент отыграл свою роль. И для жителя города Николаева мне было интересно играть, потому что мы покупали Николаевские улицы, покупали Николаевские предприятия. И, ну, можно сказать так, развивался немного бизнес города Николаева. Загалом у турнірі взяло участь 28 команд. Серед них – студенти та школярі миколаївських навчальних закладів. Серія ігор тривала протягом листопада цього року. Кожна команда із трьох учасників зіграла по одній партії. Тривалістю – 1 година 20 хвилин. По итогам конкурса турнира «Николаевский магнат» все остались довольны, особенно дети. Каждая игра у нас проходила по час 20. Так вот, в конце игры дети говорили, а может мы будем, ну, как минимум 2 часа ее проводить. То есть все были довольны, и час 20 это было для детей даже мало, я хочу вам так сказать. Хотели продолжать играть. Переможців обирали за кількістю зароблених під час гри грошей – 4900 бон. І перше місце виборола команда «Юні краєзнавці» – вихованці Миколаївського обласного центру туризму. Усіх учасників турніру нагородили дипломами та екземплярами гри «Миколаївський магнат». Лауреатам перших трьох місць подарували набори канцелярії. Хочу сказати и поделиться мнением всех, кто участвовал в этом процессе, что мы очень горды, мы очень счастливы, что все-таки эта игра собрала такое количество детей здесь в одном зале. И это тот результат, к которому мы шли. Співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею зазначають, вражені активністю юних миколаївців. Історики планують і надалі розвивати ігровий проект. Наразі розглядається можливість доопрацювання та переведення миколаївського магната. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.